Добрий Бог, піонерські пісні та складні скретчі. Харків відвідав ірландський діджей спеціально для новин АТН. Він продемонстрував свої фірмові стандарти та розповів, що він буде робити із українською музикою. Репортаж Ольги Колесник. Цей скретч називається «Трансформер». Діджей Корма каже, він один з найрозповсюдженіших. А оцей скретч має назву «Краб», тому що ви граєте цими трьома пальцями. Техніка досить складна, але послухайте, який звук. З далекої Ірландії в Україну Кормак приїхав вперше. Джаз та свінг, американська танцювальна музика 40-х років минулого століття, його улюблена. А от захоплення негритянськими духовними піснями вилилось у хіт «Добрий Бог». Так, завдяки Богу, про Кормака заговорила уся Європа та Британські острова. В Україні Кормак придбав більше 10 платівок. За усі заплатив $10. В Ірландії, каже діджей, тільки одна коштує більше. Мені сказали, що це платівка з українською музикою. Для мене це дуже цікаво. На цій – російські романси. Коли я приїжджаю до якогось міста, намагаюся купити якомога більше. Іноді ти зовсім не знаєш, що саме купив. Вдома я їх послухаю. Можливо, з усієї платівки візьму лише одну фразу або певний ритм. Ось ця платівка мене теж зацікавила. Кажуть, на ній радянська музика. Свою кар'єру Кормак починав у маленькій кімнаті, де знаходилась піратська радіостанція. Сьогодні ж з ним грають від 4 до 11 музикантів. Однак через далеку відстань на концерті у Харкові їх замінили ноутбуки. Ольга Колесник, Аркадій Шовський, агентство телевідіння новості.